Всім привіт! Створимо парапет до спіральної рампи, використовуючи надбані вами навички. Для цього ми будемо використовувати Model in Place. Цей елемент знаходиться на вкладці архітектури. Обираємо у списку категорію Walls. Далі нам необхідно обрати траєкторію нашого парапету. Після чого за допомогою профілю створити його форму. Ми можемо зробити це з обох сторін траєкторії. Обираємо перший профіль, Edit Profile та створюємо форму нашого парапету. Тепер створюємо другу частину з аналогічними параметрами. Змінимо матеріал. Аналогічним способом створимо другий парапет рампи. Зверніть увагу, що у будь-який момент ви можете редагувати профіль парапету.